В одному з районів Закарпаття припинили вивозити сміття. Компанія, яка має цим опікуватися, не знає, куди його дівати. У селах стоїть сморід, а вздовж доріг гори непотребу. Як вирішуватимуть це питання, дізнавалась Мар'яна Мартин. Повні баки практично біля кожної хати. На Виноградівщині більше тижня не їздять сміттєвози. Що, зараз не знаю, що будемо робити. Недобре, що не забирають. У сусідньому Вилоку ситуація аналогічна. Ну що десь? Там такі мішки десь Виноградовку ось. Ну, як, не знаю поки. Там пів ящика в мене. Може, возом вивезе мужик. Ось треба. Зараз літо воно воняє. Вивезенням сміття на Виноградівщині займаються приватники. З 2017 року відходи возили на комунальний полігон Мукачева. Комунальники Мукачева розповідають, за документами сміттєзвалище може працювати до 2024 року. Однак уже майже заповнене. Заключили з ним договір на термін до кінця року. Щоб поки за цей період вони щось вирішили, ми побачили, що ніяких зрушень не відбулося. Тепер у нас Мукачівське міське об'єднання територіальних громад збільшилося на населені пункти, однозначно збільшилася кількість вивезу сміття. Керівники фірми з вивезення сміття кажуть, готові стати до роботи хоч завтра. Мають можливість навіть побудувати сміттєпереробний завод. Однак роками не можуть це втілити, бо не мають землі. Неодноразово зверталися до керівників району. Кожен місяць ми до них зверталися. І який результат тих звернень? Ну, ніякої. Одне з питань із ситуації, що можна вийти, це зробити як перевалочну базу. Виходить, що тверді побутові відходи їх збирати і потім на великі 70-тонні машини їх перезавантажувати і вивозити в інші місця. Ну, це один із виходів положення, але цей вихід теж він не довготерміновий. З керівниками району поспілкуватися нам не вдалося. В робочий час на місці не застали голів ані районної ради, ані райдержадміністрації. В сільських радах зарадити теж не можуть. Питання актуальне. У нас багато господар заключили договори на вивіз побутових відходів. І, на жаль, питання висить у воздусі. Поки що вивозити нікуди. Коли ж зможуть розпочати повноцінне вивезення непотребу, питання відкрите. У сміттєвій пастці опинилися 30 населених пунктів Виноградівського району. Лариса Зубенко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область.